Опиши типовий день медкуратора. Як це може виглядати? Чим може займатися ця людина? День медичного куратора починається завжди з того, що ти перевіряєш, що трапилося за ніч. Ти береш в руки телефон, розбираєш повністю всі повідомлення, робиш там перші кілька дзвінків. Якщо ти планувала чи планував сьогодні провідати бійців у лікарнях, звісно, що все залежить від того, в якому місті ти перебуваєш і де, в яких закладах перебувають, власне, поранені, якими ти опікуєшся. Таким чином формується на кожен день певний графік місць, куди треба прийти, лікарів, з якими треба поспілкуватися, бійців, яких треба провідати. Когось потрібно відвести на консультацію додатково, наприклад, когось в протезний центр, когось записати умовно на обстеження, з кимось поїхати в ЦНАП для подачі документів на те ж саме протезування. Тобто це все задачі, які повторюються, але кожен день він дуже індивідуальний. І от прямо в якийсь шаблон чіткого графіку вписати його не можна. Завершується він зазвичай о 9-10 вечора, коли ти знову ж таки впорядковуєш всі повідомлення, подаєш звітність і готуєшся там вже до сну. Але є момент, що навіть вночі потрібно бути на зв'язку, якщо це щось екстрене. Як ми перевіряємо, чи це щось екстрене, дівчата мають саме сповіщення в телефоні на там повідомлення від мене, від Гайки, там ще від кількох людей. Тобто те, що може бути от навіть вночі дуже-дуже важливо і потребувати саме її відповіді. А що може статися такого екстреного? Наведи приклад якоїсь такої ситуації. Я власний приклад наведу про те, як мені зателефонувала дружина мого пораненого, він у лікарні, а вона з донькою в чужому місті. Я жила недалеко від них, і доньці стало дуже погано. Швидка не викликається, і я приїжджаю до них, вона бере дитину, і я везу їх по кількох лікарнях Києва. Там в одній їй не змогли надати допомогу, бо в них не було дитячого хірурга. А доїхавши там вже в іншу лікарню на зовсім інший кінець міста, там дитині надали допомогу. Тобто це такий приклад, але я знала, що маю взяти слухавку, там навіть якщо це умовно була друга ночі чи перша ночі.